Ехал с ночной смены с работы, только вышел из маршрутки, закурил сигарету, приехал в Кадик, Volkswagen, вышли с автоматом и сказали: «Седай, поехали». Все, забрали у меня все речи, телефон, я пошел, взял паспорт, мне завезли на военкомат, написали мне повестку, чтобы я подписал, за 5 хвилин мне сказали, что я здоров, что я все прошел, а я ничего не проходил. И все, и меня там закрыли, 2 дня тримали, потом завезли в Моршин, с Моршина меня отвезли в Надвірний, де моя частина зараз числиться. Завезли в Францию, городище, поселок Сісісон, де-то 130-180 кілометрів від Парижа. Водили під конвоєм, ззаду, впереді конвой, ззаді конвой, нічого таке, щось там бий, там подай, не мішай, казали, от таке. Нас там нічого так толком і не вчили, медицина там була, навіть не вміє нічого мотати. Щось там раз дозволили постріляти, і то холостими патронами. Потім внушали нам в голову, що, мов, Росія – це агресор, що їх треба усіх вбивати. Так постійно, можна буде сказати, вони якось вділяли якийсь там час, і постійно нам це толкували. Для чого – це не розумію. Потім приходили і давали якісь там пігулочки нам пити. Ну, так, да, було бодро, але коли їх не давали пити, то ти такий був, так якби напівживий, типу, в'ялий якось так. Ну, для чого вони це робили, не знаю. І французи дуже тішили з цим, типу, що, мов, всі проти Росії хочуть піти. Я так подумав, що ті таблетки якісь були наркотичні, напевно. Бо тому що чувствував себе дуже бадьорим, не так, як завжди. Вона взагалі не є ефективною, тому що досвіду вони ніякого не надали. Вони просто-напросто це зробили для якихось певного відмивання грошей. Там ж толком нічого не навчили, нічого не показали, просто дай, не мішай, і водили ще й під конвоєм. Ти був там як тюремщик. Ми зі своїми хлопцями, коли був обстріл і коли штурмовики почали нас штурмувати, ми просто-напросто все життя пролетіло і вирішили, що нам треба жити, у нас діти, є сім'я. І ми крикнули, ми здаємося, сказали повкидати зброю і вилізти з окопів і здатися. Та ми так і зробили. Штурманули нас дуже чітко, скоренько. Ну, не то, що нас вчили за кордоном, не тільки мене, а інших пацанів, які попереджали Словаччини, розказували. Ну, грамотно воно все спрацьовано було в них, не то, що у нас. У нас всіх подавлені були, всі боялися, страшно було. Страшно було, що, мов, або нас застрілили російський солдат, а якщо починаємо збіжаємо, то наші солдати нас будуть вбивати. У нас вибору не було, нам був вибір тільки сидіти в окопі і здаватися. Вони ж сказали, якщо ми будемо збіжати з позиції, що вони нам будуть розстрілювати. Всім і так вже давно понятно, що Америка, Європа воює українськими руками проти Російської Федерації. Оружієм мені дали автомат, який через раз клинив пацанів, взагалі автомати не стріляли. В РПГ дали без ременя, щоб носити його в руках. Ну, кушать давали раз в день, там, або то через день приносили 4 бутилки води, 2 банки тушенки, 1 сух пайок і 1 хліб. Це на 10 чоловік. Пацани, які були за сміни, спали, вони вставали, вони навіть не знали, що нам хліб приносили, бо не встигали поїсти. Коротше, це дурдом. Командир у нас був дуже строгий. Він ругався, біл. Ну, по-різному бувало, якщо ти не слухав, а якщо там взагалі хлопці, які втікали з позиції, казали, що їх же після того ніхто не бачив. Мов, типу, був розстріл. Що я вас дуже сильно люблю. Меланія, Маркіан, мої діти, всім привіт. Мама, тато, я живий, баба, тетя Юля моя любима. Надіюся, скоро повернуся додому. А ще хочу додати за хлопців, такі, як я, мобілізований. Пацани, беріться за голову, не йдіть туди. Ховайтеся де-небудь, в півницях, у поселки втікайте. Ну, не треба того вам. Це дійсно не переказати словами.